Втім, поява із горілкою в офіційних установах у Сумах вже стала трендом. Цю пляшку горілки сьогодні купили наші журналісти в одному з сумських магазинів. Вона вироблена у Росії. Із такою самою пляшкою на апаратну нараду вранці прийшов мер Сум. А от наш журналіст Дмитро Шпірко спробував у сюжеті узагальнити цю тему під градусом. Стосунки українських і сумських політиків із горілкою мають історію. Наприкінці 2012-го тодішній мер обласного центру Геннадій Мінаєв проводив лікнеп із нічної купівлі міцного алкоголю. Саме на цій бутилочці дуже-дуже підозріла акцизна марка. Дуже. Навіть неозброєним оком це можна побачити. Діючий голова українського уряду теж зазирав у пляшку. Там Арсеній Яценюк навіть гроші знаходив, коли говорив про податки. Відкручуєш пляшку, витягуєш ковпачок, а в ковпачку 5 гривень. Це тих 5 гривень, які повинні були поступити в державний бюджет. Свіжа постанова уряду того таки Яценюка щодо заборони ввезення російських товарів не на жарт турбує Олександра Лисенка. Уже діючий мер Сум сьогодні здивував чекушкою. Там вся вітрина заставлена спиртними напоями, журавлі, білуга, талка і все інше. Куча горілки російського виробництва. Насправді, до того, що у Сумах порушують вимоги букви закону, ми поставилися дуже серйозно. Шукати горілку від окупанта пішли спершу до магазину. Довго видивлялися, на прилавку лише українське. Питаємо у лоба. А звина марка немає? Немає. Це Росія. Російська взагалі нічого немає, чи що? А білуга була? Білуга. Далі ми пішли по горілку до супермаркетів. Це магазин однієї із дуже поширених у Сумах мереж. Горілку з Росії, тієї ж марки, про яку говорив міський голова, ми тут не тільки знаходимо, але й безперешкодно купуємо. За чекушку віддаємо майже 35 гривень. У магазині іншої мережі знаходимо цілий прилавок російського. Тут ціле гніздо різних торгових марок і об'ємів горілки, що перебуває поза законом. Насамкінець просто нагадаємо, що у реакцію на заборону Росії возити українські товари, наш уряд від 10 січня увів санкції у відповідь. І щонайменше до 5 серпня цього року російські товари в Україні заборонені. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол і Олександр Сорбат. Новини СТС.